Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. І сьогодні у нас в гостях наш земляк, паралімпійський чемпіон Максим Яровий. І поговоримо ми про закулісся найголовнішого спортивного, зимового спортивного змагання чотириріччя зимової паралімпіади 2018. Вітаю вас, пане Максиме. Дякуємо, що завітали до нас. Тож, перше запитання. Вам було 21 рік, коли ви почали професійно займатися плаванням. Потім переключилися на лижні види спорту, на лижі. Чому? Взагалі, як сталося? Адже ми живемо на півдні. Хто запропонував? Чому ви вирішили, що це саме той спорт, яким ви хочете займатися? Так, спочатку була травма, реабілітація, знову ж таки, і хотілося чимось займатися, бути активним. Десь в чомусь участвувати, бачив спорт, бачив паралімпійський спорт. Спочатку, ну, мама дуже хотіла мене в плавання, але було дуже далеко до водолію їздити. Я з села Трихат, тому ми, ну, наймали машину кілька разів на тиждень, тому ми їздили, але трошки було важко, дуже далеко їхати. І була активна реабілітація в Євпаторі, і ми поїхали туди. Я там зустрів Васютинського Олександра Олександровича. Вашого першого тренера. Так, так. І він запропонував, каже, є такий лижний спорт. Я спочатку не знаю, як це, ну, на візку, як можна займатися лижами. Він показав відео з Турину з 2006 року паралімпіаду. І показав мені, якраз повезло, тоді збірна приїхала, і ми випросили боб. І він до мене приїжджав. Ролики теж випросили, і ми тренувалися спочатку, теж півроку десь, то він до мене в Трихати приїжджав, і ми катались по селу, по дорозі. Десь півтора тижні тому ваша мама, якраз Олександр Васютинський, були у нас також в прямому ефірі, і він розповідав, що давав вам домашні завдання. Взагалі було важко виконувати ці домашні завдання? Ну, як і всі домашні завдання, трошки були і лінощі, і всяке бувало, але працювали над собою, там і повороти, підйоми, і старти, і все-все, прискорення, все. В будь-який момент це треба було, можна сказати, відшліфовувати, і ми йшли до цілі. Коли були лінощі, коли було ліньки щось робити, хто заставляв займатися, мама чи тато? Ну, трошки мама, трошки тата. Ну, тато більше, він в мене військовий, тому держава мене... Муштував. Да, так, так, так. І та й сам себе, більше все-таки сам себе заставляв, тому що треба було і щось робити, не сидіти на місці, не, можна сказати, не сидіти у батьків наших, і треба було чогось досягати в житті і йти до якоїсь мети, цілі. Ставити собі. Коли почали займатися лижним спортом, тільки перші кроки робили, взагалі думали, що поїдете на паралімпіаду, що завоюєте золото, найголовніший приз всіх спортсменів? Цього хочуть досягти всі? Звичайно, хочуть, але я спочатку думав, спочатку почну, а тоді побачимо. Але за рік, за півтора трошки почало получатись якісь там п'яті, шості місця, а потім через два роки вже і було, по-моєму, третє чи друге місце, вже не пам'ятаю. І трошки ставав сильніший. І я надіявся, що в першій паралімпіаді, то в Сочі, то я займу хоча б третє місце. Дуже велика надія була. Ну, моя перша паралімпіада, я про золото і не мріяв, але якісь моменти були, хотілося, звичайно, але... Хотілося хоча б зачепитись. Але було два срібла і бронза, тому я думаю, це був мій дуже добрий дебют на паралімпіаді першій, тому я думаю, я був щасливий. Це дійсно так. А я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете зателефонувати та поставити свої запитання Максиму Яровому або, можливо, привітати з його перемогою, з його золотом та бронзою. Телефон прямого ефіру 47-74-72. А ми продовжимо. Таке запитання. Взагалі, коли тільки почали займатися, як я розумію, перші тренування саме з лижних видів спорту були на львівській базі?
Так, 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 так. Хто давав, де взагалі брали спорядження? Хтось видавав чи ви купували його спеціально? Ну, найперший мій боб – це та, можна сказати, алюмінієва конструкція, на якій ми тренуємось. То була перша, вона вже їй було, вона до сих пір є, це їй вже років 20, напевно. Ну, але ціла, трошки вже переварена, зварена, але ціла, і я влітку буває катаюсь, тренуюсь на ній. То це було збірної, ну, старенька, а потім вже мій перший боб під Сочі, то зробили вже в 12-му році. Теж заказали, в Харкові зробили. Ну, простенька алюмінієва конструкція, але був він кращий. Тому що і посадка для мого класу це було дуже удобно. І щоб краще виступити, то потрібен більш комфортний боб. І так же само лижі. Там, найперші лижі дав Васютинський. Васютинський, перший так, тренер. Перший тренер, перші півроку, рік, то він давав свої лижі. І я на них катався, тренувався, але потім вже збірна почала видавати і інвентар, палки, все потроху, але все було потрошки, але було. Я зрозуміла. В нас є перший телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, прошу. Максим, поздравляю вас з большою побідою в Олімпіаді. Желаю вам крепкого здоров'я, дальніших успіхів в житті і спорті, не останавливаюсь на досягнутому, личного щастя и душевной теплоты. Вы как пример для молодежи быть смелым духом, иметь огромную силу воли, наметить свою цель в жизни и идти к ней, несмотря ни на какие жизненные преграды. Все плохое пройдет, и будет много-много солнышка. Еще раз вам здоровья, веры и поддержки родных и близких вам людей. Всего вам доброго. Спасибо большое. Дякуємо за телефонний дзвінок. Таке запитання. Спорядження давала збірна. А чи там допомагали, можливо, якісь спонсори, чи щось, можливо, самі купували? Було таке чи ні? Ну, десь якісь там лижі видає збірна, але буває, є, якщо є вибір якийсь кращий, їх десь можна знайти, то, звичайно, за свій кошт можна лижі придбати, якщо вони реально дуже добре їдуть, то чому б і ні? Ось мені боб новий, карбоновий, дуже допомогли, зібрали і перед Пхьончаном зібрали, зробили. Дуже комфортний, якщо ви бачили, то так, бачу. Карбоновий, темний, дуже легенький, дуже добрий. І всім дякую, хто допоміг зібрати. І якщо ви вложили свою частку в мою перемогу. Якщо не секрет, хто допомагав? Хто вложив цю частку? Ну, я звернувся нашу адміністрацію і ну, підняв питання Руслан Нерода, і він почав збирати, і кожен, хто зміг якусь частку, багато дуже фонд життя, 2016, по-моєму, то півсуми, реально півсуми просто привезли і дали, вручили в руки, і все, теж дякую. Ну, всім, хто навіть якісь невеличка, але це частка, і вона дуже допомогла. Тобто, можна сказати, всім світом збирали? Так, а держава так, так. Не давала кошти на новий боб? Можна було, я думаю, якщо б я обратився до Сушкевича Валерія Михайловича, то для мене це б зробили. Але якось я, ну, я звернувся в обласну адміністрацію, але так вийшло, що зібрали всім миром, всім світом. Ну, пан Сушкевич, наскільки мені відомо, дуже опікується своїми підопічними, якщо можна так сказати, паралімпійськими спортсменами взагалі. Тобто він максимально допомагає, він максимально вибиває все, що необхідно вам. Так це чи ні? Так, так, звичайно. Все, що він говорить, обіцяє, це не просто слова, це він все, що старається, все робить, і я думаю, успішно робить. Ви самі бачите результат, тому там і машину нам вибив, і знову ж таки лижі, інвентар, збори, все вибивається дуже, я думаю, дуже тяжко і дуже, можна сказати, бюджетно, але це нам допомагає. Там Віталію на збори перед, це дуже важливий збір, тому що висота 2000 кілометрів, і це дуже, дуже допомагає підготовці і підходу до самих головних стартів, тому
Дуже-дуже велика допомога. Взагалі, а де у вас тренування відбуваються, окрім львівської бази, де ще ви тренуєтесь перед такими от великими змаганнями, як Паралімпійські ігри? Ну, західний так, реабілітаційний центр, це основна наша база, там дуже добре, комфортно, але, звичайно, потрібно, там 800 метрів потрібно, десь літом, ну, у Львівській області немає ролерної траси, тому перед Паралімпійськими іграми ми їздили в Болгарію, в Естонію, в Фінляндію, там підготовка, тому що є ролерна траса, і ми, ну, є більше ж можливостей, що ми різних і біатлонні там, і дуже багато. Тобто там кращі бази, чи вони просто більші, аніж наша львівська? Більш прилаштовані. Наша база зроблена для зимнього спорту і більше для реабілітації. Там у нас є траса, є техніка, яка робить, є вже біатлонний стадіон великий, але літньої підготовки поки що нема, але Валерій Михайлович поки що обіцяє, що кілометрова, ну не обіцяє, вже починають робити. Сказав, поки що кілометровий круг буде невеличкий, але це вже початок, саме головніше. Він вже підтверджено це, що буде кілометр 200, якщо я не помиляюсь. Це ролерна траса? Ролерна траса чисто для роликів, для підготовки біатлоністів і всіх спортсменів. Окрім того, що Боб допомогли зробити, кому зі збірної взагалі допомогла держава щось там докупити саме перед Паралімпіадою в Пхьончхані? Ну, у нас... Що дала держава? Ну, це я ж можна повторитися, це знову інвентар. Тобто весь повністю? Повністю. Палки, лижі, дуже багато там моментів, там смазки, мазі для лиж тих же самих, це дуже 50% від результату залежить від лиж. Якщо вони не їдуть, то який би ти сильний не був, ти б нічого не досягнув. Екіпіровка, ну, практично все те, що в чому одягнені, візки, все. Ну, дуже. Держава все ж таки держава, допомогла. Так, допомогла. Як я розумію, як я пам'ятаю, наскільки я пам'ятаю, українська збірна приїхала першою в Олімпійське містечко. Так? Одні з перших. Одні з перших. Де розмістили вас, як жилося, з ким ви жили в одній кімнаті? Як оця вся кухня внутрішня? Що там відбувалося? Ну там взагалі було комфортно. Там візді можна було заїхати, проїхати, все для цього було зроблено, були якісь невеличкі моменти, наприклад, матрас в кімнаті, трошки пружинки, вроді нове, все було обладнання, там 15-етажні дома, все, будинки, так, все комфортно, ліфти, все працювало добре, але єдиний момент, це я ж кажу, я не міг спати, тому що ці матраси трошки пружини давили, і тому. А так було. І добра їжа, і навіть більярд якийсь був трошки, відволіктись від гонок і всього-всього. Це теж дуже допомагає, тому що морально буває тяжко і не всі справляються. Я, наприклад, з біатлоном взагалі саме був повний провал. Ну. А що саме з біатлоном? Чому так сталося? Адже раніше для вас біатлон був одним з найголовніших. Тобто ви вигравали саме з цього виду спорту? Так, завжди біатлон і дуже добре виходило, але потім, ну, невеличка проблема – це защемлення нерву якогось. І коли я лягаю, і була проблема, ну, щемило дуже. Бувало, навіть не міг встати, тому що були великі проблеми, але потім завдяки докторам, масажистам, то ми цю травму, можна сказати, залікували, але якийсь психологічний стан трошки є, морально. Я на тренуванні я під'їжджаю, стріляю, ну, не скажу, що ідеально, але непогано, але коли гонка, то я не можу зібратись, мене трошки це
психологічний стан, але я думаю, буду працювати над цим і все буде добре. З ким зі своїх колег ви жили в одній кімнаті? Я зі своїм 17-річним Тарасом Радіум, який теж взяв золото, і він дуже молодець. Це його перша паралімпіада, і він дуже добре виступив. Я в нього, можу сказати, звісно, на останній гонці я забрав у нього бронзу. Ну, але ми по-братськи все ділимо, у нас нема ні обід, нема ні конкуренції. Ми обидва раді в нас по золоту є, це найголовніше. І він так каже, і я кажу, це наш дуже добрі взаємні відносини. І, можна сказати, по-братськи. У нас дружба, ми живемо спокійно вже. Кожний збір ми вже 4 роки майже, то ми живемо разом. І ніяких не ссор, не... Взагалі, він спокійний, я спокійний, і у нас все. В одному з інтерв'ю ви розповідали, я перепрошую, що ви розділили. Ви взяли собі лижні гонки, Тарас взяв собі біатлон. Чому так сталося? Чому так розділили? Ну, тому що... Саме через цю ситуацію? Ну, із-за проблем з біатлоном я знав, що я не зможу ідеально виступити. Ну, можливо, я неправильно думав, але якась доля сумніву була велика. А він добре стріляє. Але ходом він трошки, в гонках в нього трошки не доїжджає до наших лідерів, там, американців, корейців. А в мене трошки з гонками краще, тому що в Сіві поїхав, можна сказати, 15 кілометрів їдеш. І розділили так. Кращі умови йому для біатлону, тому що в нього більше шансів, а в мене більше шансів на гонках, тому ми розділили, так і вийшло. В нього золото на біатлоні, а в мене на двох лижних перегонах я взяв дві медалі тому. А взагалі під час змагань була температура плюс 10. Як взагалі було змагатися? Наскільки важко? І порівняно, наприклад, з паралімпіадою в Сочі, як було? Де було важче? Остання гонка. Та всі гонки було не плюс 10, було плюс 16. Сонце дуже пекло. Це такий, можна сказати, слой снігу, який палки провалювались по сантиметрів 20. І це було дуже-дуже тяжко. І траса. Ми рік тому перед паралімпійська неділя була. І я приїхав, я вжахнувся із-за погодних умов. Траса дуже тяжка. І я перелякався, тому трошки був страх. І я зібрався і став більше тренуватись, можливо, хотів хоча б зацепитись якийсь, взяти хоча б третє місце з цими погодними умовами, плюс 16, траса дуже тяжка і все трошки підтає ще було. І тому золото і бронза – це для мене результат. Дуже високий результат. Дуже-дуже високий. Я дуже щасливий і радий. Ми також за вас дуже раді. Дякую. Таке запитання. Є така інформація, що спортсмени, які виступали під нейтральним прапором, не зовсім паралімпійці. Що є така інформація, що вони купили свої медичні висновки, чи як, медичні результати, що просто здорові спортсмени виступають як паралімпійці. Знаєте щось про це? Ну, я про це нічого не знаю. Ну, всі, що сидячі, там були тільки дівчата. Там тільки дівчата були цього року, так? Це, ну, але їх, ну, бачив і давно це ще, звідки я починав, вони теж починали, напевно. Ну, їх давно знаю, сидячі точно, ну, з травмами і захворюваннями це видно. А насчет по зору, наприклад, я нічого не можу сказати, це тільки експерти, які доктора, які проводять класифікацію. Але я думаю, там класифікація – це дуже жорсткий відбір, там провіряють, тому я не експерт, я нічого не можу сказати. Але щось таке взагалі, звучали такі фрази на паралімпіаді? Хтось такі чутки, можна сказати, розповсюджував чи ні? Ну, чутки чутками, але просто
деякі спортсмени так займалися лижним спортом і прийшли в паралімпійський спорт, це я чув. Прийшли в паралімпійський спорт, але в них, я думаю, вони б не пройшли б класифікацію, якби в них не було проблем. Я думаю, ну, як сказали, то мінус 12 там у них зор. Ну, так що я нічого не можу сказати по цьому. Тобто, можливо, це просто чутки? Можливо, це чутки просто, але ну, люди деякі одягають отакі лінзи, очки, деякі лінзи, так, як і у нас спортсмени. Так, дивися на слабозорого, він одягає лінзи, він ну, ходить, бачить, але в кожного різні проблеми. І якщо він з лінзами, якщо лінзи зняти, то він буде за стіночку ходити. І, особливо, якщо світло виключити, то все. Кожен вугол буде його. Я зрозуміла. Таке запитання. Після того, як ви виграли, в одному з інтерв'ю, одному з каналів, українських каналів, ви насамперед сказали, що це заслуга ваших батьків. Так. В чому саме? Так, звичайно. В першу чергу, що після травми, ну, спочатку був, можна сказати, екстремальні, психологічні, все було дуже тяжко, але вони підтримували завжди і зі мною були, і, можна сказати, витягнули мене із лежачого стану. Я півроку лежав зовсім, був там 35 кілограмів, отакий худенький, так. Мене батько однією рукою підіймав. Ну і з кожним роком ми йшли разом, тому найголовніше – це батьки. Вони все зробили, щоб я став паралімпійським чемпіоном. Це точно. Я пропоную вам і нашим телеглядачам подивитися невеликий відеоматеріал, як вас зустрічали в Миколаєві вже. Тож, прошу. До прибуття київського потяга залишалося близько 30 хвилин. Однак у залі очікування вже зібралися прихильники чемпіона паралімпіади у Пхьончхані. Його земляки, жителі села Трихати, знову і знову повторювали слова віршованого гасла. Максима Ярового із Трихат вітаємо! Віват, віват, віват! Панів не зупинили морозна погода та ранній час. Кажуть, гордість просто зашкалює. Дуже пишаємося нашим Максимом, його силою волі, його волею до перемоги, його успіхами. Це успіхи всього нашого народу. Прокинулися сьогодні о 5 ранку для того, щоб приїхати сюди і зустріти Максима. Ми дуже-дуже радіємо, вітаємо Валентину Михайлівну, батька Максима. Всіх вітаємо з перемогою. Довгоочікуваний поїзд прибув. На спортсмена чекали слава та овації. Вітаємо! Віват! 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 Ми взяли це золото, я взяв золото завдяки і підтримки, і праці. І всім велике дякую. Тим, хто колекціонує автографи, неймовірно пощастило. У них з'явився шанс отримати підписи одразу двох чемпіонів. Тренеру нашого чемпіона! Ура! Тренеру нашого чемпіона! Узнали із Фейсбука, що все-таки наш ніколаївський паралімпієць молодець, завоював золото. Абраменко радить колезі не бентежитися й продовжувати працювати. Посоветовал би йому старатися не сильно там, емоціонально реагувати на все відбуваюче. Ну і вибирати, кому інтерв'ю давати. Шлях додому тривав 2 дні, тож лижник неабияк втомився. Каже, зараз саме час, як слід відпочити, адже важкий сезон залишився позаду. Ну, недельку віддохнув, потім знову, ну, поки що вдома тренуватися до мая, і в маї вже перші збори, знову підготовка. Готуватиметься новоспечений чемпіон паралімпіади ретельно. Наступна мета амбітного спортсмена – цьогорічний чемпіонат світу у Канаді. Дуже багато людей прийшло привітати вас. Взагалі очікували такої зустрічі чи ні? Ну, я думав, щось буде, але так ефектно. Дуже багато людей, всі кричали. Ну, трошки я після 2 діб дороги, то я був емоціонально, і тут такий взрив.
багато людей. Всім дякую, дуже було приємно. Олександр Абраменко, що приїхав, дуже всім. Дуже добре зустріли. Чи взагалі вдалося вам, вже майже тиждень пройшов, як ви повернулися додому, вдалося хоч трохи відпочити чи ні? Ну, спочатку, хоча я сніг, приїхав тут дуже багато снігу, а потім неможливо було. Почало танути. Так, але неможливо було виїхати, так, та й не хотілося. Я перші три дні так я відпочивав. І, ну, а зараз інтерв'ю, люди спілкуються, впізнають. Уже сьогодні і кілька днів тому теж виїжджав, то люди бачили, впізнають мене. Це приємно? Ну, приємно, але я трошки не люблю багато уваги, я трошки стіснітель, можна сказати. Я зрозумів. Тож, тепер ви вже олімпійський чемпіон. У вас є золото, паралімпійське золото. Що далі? Взагалі, що плануєте, скільки плануєте відпочивати, коли почнуться тренування? Ну, збори перші знову з травня в нашому Західному реабілітаційному центрі. А зараз відпустка, але теж будемо виїжджати десь на ушнички, на колясочки. По кілометрів 10 там, може якісь турнічки, може якийсь зал, я ще якийсь план собі зроблю. І, ну, в цьому році знову змагання, етапи світу, чемпіонат світу в Канаді. І знову працюємо на наступну паралімпіаду, будемо йти до цілі, знову хоча б повторити, а може і краще. Ну, працюємо, це моя робота. Тобто відпочинок, можна сказати, тільки 2 місяці? Ну, менше. Трохи менше. І то знову-таки сильно не відпочинеш, тому що треба працювати. Якщо бувало таке, що я потім жалів так, що повністю всю відпустку, ну, тоді не було важливих, ну, всі важливі, але 1,5 місяця я нічого не робив, і потім дуже-дуже відновлюватися. Тяжко повертатися. Це 3-4 місяці дуже тяжкої роботи, щоб знову війти у стрій. Може й більше так. Це, ну, тяжка праця. Я, наприклад, ну, щоденник веду тренувальний, то за рік 5-5,5 тисяч кілометрів одними руками я проїжджаю. Ну, кожного дня тренування, то десь, ну, зранку тренування десь 15, 20, 25, буває 30 кілометрів, ввечері теж 10-15 кілометрів, тому з одними руками, ну, я думаю, це, самі подумайте, це важко, за рік 5 тисяч кілометрів проїхати, я думаю. Ну, але працюємо, я вже звик, і тому для мене вже це не так тяжко. Мені тяжче перельоти 11 годин, ніж краще 15 кілометрів проїхати гонку за... Чим? Я зрозуміла. Ви сказали, що будете поки тренуватися, навіть коли відпустка, навіть якщо зараз відпустка, ви будете все одно тренуватися, навушники і поїхали. Разом з Олександром Висятинським будете це робити, вашим першим тренером, чи самі? Ну, сам. Ми вже з ним зустрінемось. Завтра я їду в Київ, і потім я приїду, і ми там просто зустрінемося десь. Чай, кофе, посидимо, поп'ємо, порозмовляємо, але в нього вже, йому вже, вибачаюсь, за 50, він не зможе витримати мого темпу, тому... Ну, він казав, що вже важкувато. Так, так, хай віддихає, він молодець теж. Збори і потім Канада, ви кажете, наступні змагання? Так, кожного місяця збори, десь виходить 20 днів на зборах, десь... Днів там, ну, плюс-мінус, днів 8-10 вдома, можливо, менше буває. І потім зимою там знову перший сніг, можливо, Фінляндія і чемпіонат світу, Канада, я думаю, полетим і будемо показувати результат всієї команди.
Я зрозуміла. Ну що ж, я бажаю вам, щоб всі ваші мрії, всі побажання збувалися завжди, щоб ви завжди перемагали і отримували виключно золоті медалі. А я з вами прощаюся, шановні глядачі. Гарного вечора. До побачення.